Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Готую свої фірмові сирники-пеньочки, рішила з вами поділитися. Положки, хотіла сказати, борошна, манної крупи, цукру, пачечка сиру, це 250 грам, і одне яйце некрупне. Розминаємо все вилочкою, чуть-чуть солі, капелька розпушувача, і тісто буде м'якеньке, соковите, вологе. Формуємо з нього ковбаску. Я прям все це дуже хорошо рукою так об'єднала. Для чого? Тому що сир має крупиночки оці, а сода або розпушувач, що ви додаєте трошечки, воно його як плавить наче. Знаєте, така є хімічна реакція. І тепер оцю м'якеньку колбасочку я обвалюю злегка в манних крупах і нарізаю товстенькі пеньочки. Для чого я так роблю? Для того, щоб я ножичком зробила однакові шайбочки. Я бачу, якої товщини я хочу, я собі нарізаю, потім тою стороною влажною обмакую в маночку або в борошно, наприклад. Ось так. І тим же ножичком можна приплюснути, щоб вони були тонші, ну не сильно, тому що сир вже піде плавиться від температури, від соди чи розпушувача, і поїде трошки, вони нижче стануть. А заманку не переживайте, що вона не приготується, тому що ми будемо потім сметанкою це все діло протушувати, і ця манка загустить нам соус. Злегка обсмажуємо з двох сторін, щоб схватилася ця корочка. І далі розкажу і покажу, що буде, що будемо робити. Так, от, дивимося, що далі. По цьому рецепту одна ложка цукру у нас йде в сам сир, сирники, а одна ложка отак зверху. А тільки старайтесь, щоб вона просмажилась, щоб дала карамельний такий аромат. Можна зверху посипати, але треба, щоб просмажилась. І тепер приготуємо декілька ложок хорошої, жирної, бажано домашньої сметани, яка за хвилину перетворюється у нас на таке, начебто, згущене молоко тепленьке, як соус білий солоденький. Сметанки можна не жаріть, тому що цей соус гарячим більш рідкий. А як тільки він трошки схолоне, він буде прям дуже густий. Також, якщо дуже товстенькі получились, ну я спеціально роблю їх величенькими, бо маленькі багато жиру впитають. Я швидко справилась. То можна ще кип'ятка трошки додати, щоб так якби пропарилось, просочилося. Ось такий нехитрий спосіб приготувати швиденькі м'якенькі сирнички. Готуйте, друзі, і смакуйте, і обов'язково відео коментуйте.